Чому у Греції горять ліси? Навіщо французи заощаджують воду? І як святкували початок щорічної фієсти в іспанській Памплоні? Про це та не тільки. Дивіться у нашому огляді. Лісові пожежі вирують на грецькому острові Евбея. Вогонь не можуть загасити вже третю добу через 40-градусну спеку і сильний вітер. Полум'я поки не дісталося до житлових будинків, але кілька селищ евакуювали. На допомогу місцевим вогнеборцям надіслали пожежні машини, літаки і гелікоптери. У поліції вважають, що причиною лиха став підпал. У справі вже затримали підозрюваного. Від спеки потерпає навіть Аляска. В головному місті штату Анкоридж зафіксували найвищу температуру в історії – плюс 32. А по всьому регіону горять ліси. Через це міста стоять оповиті димом. Загалом зафіксували 23 осередки займання. На узбережжі ж масово гинуть птахи. Вода стала надто теплою для риб і планктону. Тож вони мігрували, а пернати залишилися без їжі. 32 французьких департаменти заощаджуватимуть воду. До такого кроку вдалися через аномальну спекотну погоду. У південних і центральних регіонах відключили душові на пляжах і міські фонтани, заборонили наповнювати басейни, а також мити автомобілі та дороги. Через нестачу опадів упав рівень ґрунтових вод, тож можуть виникнути проблеми з питною водою. Пісня льоду і полум'я ручної роботи. Ірландські майстрині вишили гобелени з зображенням сцени серіалу «Гра престолів». 8 сезонів теледрами зайняли 90 метрів полотна. Працювали над вишивкою 2 роки. Нині кладуть останні стебки. Потім роботу відправлять на виставку у Францію. Побачити її зможуть лише повнолітні, як і в серіалі. На полотні чимало жорстоких і кривавих сцен. Із залпом сигнальної ракети в іспанській Памплоні офіційно стартував щорічний фестиваль «Сан-Фермін». На головній площі міста зібралися кілька тисяч людей. Триватиме фієста тиждень. Протягом цього часу очікують на більш ніж 1 мільйон відвідувачів. Головна розвага – забіги з биками. Щоранку на вузькі вулички міста випускають розлючених тварин, а сотні відчайдухів змагаються з рогатими у швидкості.